Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд ножиць для стрижки рослин від італійської компанії Stafor 507.58. Це ось такі от садові ножиці невеликого розміру, тобто 58 см завдовжки, з хвилястими лезами. Ще в нашому асортименті є дуже схожі ножиці, як оці, ножиці з прямими лезами і з такими виїмками для обрізання грубих гілок. Звичайно ж, такими ножицями, як ці, обрізати гілки, грубі гілки, перш за все, максимально комфортно, тобто ці от хвильки на лезах захоплюють гілку і не дають їй вислизнути, коли ми проводимо закриття леза, і гілка зачіпляється за хвильку, і ножиці її обрізають. За рахунок того, що леза є досить масивні, і досить масивні тут елементи, оці всі, ці ножиці дозволяють обрізати досить грубі гілки, тобто ними можна не боятись, з розмаху хлопоти і обрізати досить великого розміру гілки, там до 10-15 мм навіть в діаметрі. Тобто з розмаху такими ножницями можна обрізати і гілку 15 мм. Такого типу ножиці якраз використовуються в тій самій Голландії, в Німеччині для формовки рослин в розсадниках самшиту. І от для зручності роботи лезо до ручок в цих ножиць розміщені під кутом 15 градусів. Тобто ось такою формою ножиць значно комфортніше працювати, коли ми можемо підійти впритул до живоплоту або притул до поверхні, яку ми маємо застригти. Руками ми не впираємося в цю поверхню і спокійно проводимо операції стрижки. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Як я вже згадував, довжина ножиць 58 см, довжина леза по ріжучій кромці приблизно 22 см, а вага їх 950 грам, тобто вони є досить легенькі. Леза виготовлені з високоглицевої сталі С80, загартованої на високу твердість 58-59 одиниць Роквелла. Не фрезеровані оці от не шліфовані елементи мають покриття. Це покриття типу вороніння, воно захищає ці елементи від корозії. Інші елементи, ці от шліфовані, будуть, звичайно ж, вимагати мінімального догляду, тобто чистки, змащування, для того, щоб вони не темніли, не покривалися корозією. Леза в своєму профілі є досить масивні, відповідно, вони досить велике навантаження можуть витримати. А в площині лезу, для того, щоб воно менше грало і не згиналося, ці леза мають ось такі от виштамповки. Як бачимо з протилежного боку на іншому лезі це є піднутрення таке. З цього боку так само це все є. Це є певні ребра жорсткості, які запобігають вигинанню леза. На цих ребрах бачимо є виштамповка Stafor. З цього і з другого боку так само на лезі бачимо таку саму виштамповку. Осьовий гвинт є досить простий. Це є гвинт, гайка. З іншого боку, гайка має всередині втулку, і ця втулка запобігає розкручуванню гайки. Під шляпкою осьового гвинта є велика шайба. Шайба не є плоскою, вона є трохи опуклою, відповідно вона виконує роль певної такої пружини, яка створює невеличкий натяг всередині осьового цього вузла і підтискає лезо до леза. З протилежного боку осьового від лез знаходяться амортизатори. Кожен амортизатор в своєму пластиковому корпусі, всередині знаходиться великий резиновий сам амортизатор, який спрацьовує під час удару, коли ми закриваємо ножиці. Лезо в руків'ї запресовані на от таких пластикових вставках. Руків'я є округлі, а закінчення руків'я це є ось такі от накладки резинові, з піненої резини, дуже комфортні, шершаві, дуже приємні в утриманні. На лівому руків'ї ми можемо знайти логотип Stafor і напис Made in Italy. Як обрізати такими ножницями, ми вам зараз покажемо декілька кадрів на справжньому живоплоті. Ну а придбати ножиці Stafor 507.58 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Stafor на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!